повністю проведений ремонт двигуна, от, ходової частини, проведена заміна резини, от, новий акумулятор забезпечено даний транспортний засіб. Проведено фарбування якісною автомобільною фарбою кольору хакі. Якщо потребує специфічної роботи, наприклад, там розточки клапанів, от, ремонту двигуна, капітального ремонту двигуна, то ми тоді вже звертаємося до, чи можливо, до представників сервісних центрів. А ти, майор Моєсєєв, хай підійде.